П'ять років без відповідей. Чому і досі немає остаточних і переконливих результатів розслідування розстрілів на Майдані? Атака на приватних підприємців. Мінсоцполітики вирішило розібратися із ФОПами. Скільки грошей це дасть бюджету і як вплине на малий та середній бізнес? Кінець євробляхової шари. Скільки держава заробила за час пільгової реєстрації авто з-за кордону? І чи пустить нерозмитнені машини на запчастини? Повернення небезпечної інфекції. На додачу до кору та грипу українцям загрожує дифтерія. Як уберегтися від смертельної недуги? Земля обітована і недосяжна. Чому Ізраїль зачиняє двері перед українцями? І як Київ відповідає у цьому депортаційному змаганні? Доброго вечора. Це подробиці тижня, як завжди, з Олексієм Ліхманом. Євробляхери не здаються. Сьогодні останній день для пільгового розмитнення машин на іноземних номерах. Сумлінні власники таких авто уже принесли державі мільярди. Проте більшість усе-таки не скористалися дисконтом. Що далі? Чи справді нерозмитнені євробляхи пустять на запчастини? І хто, окрім держави, примудрився заробити на легалізації машин? Розбиралася Олена Зоріна. Євробляхери вишиковуються у черги. Ось вони, новенькі номери. Вас можна привітати? Напевно. Довго чекав того. Біля сервісних центрів МВС і на митницях. День майже, з самого ранку. Будемо чекати до кінця, бо осталось буквально день. Потім уже ж як іде, 100% оплата. Бляхи цього тижня всюди. На паркувальних майданчиках, уздовж тротуарів. Їдуть на розмитнення хто як може. На буксирі та навіть евакуаторі. Прощава європейська реєстрація. Псевдолитовці і поляки на швидку українізуються і замість блях отримують українські номери. Це ті, хто мають гроші. Інші здають своїх залізних коней на запчастини, бо навіть більше продають за ціною ось такого смартфону. Мовляв, немає іноземця, немає й проблеми. Митники вже не перший день працюють до глибокої ночі. І сьогодні теж. На добу ми оформлюємо близько 1500 авто. Тобто, якщо є усі документи, підтверджуючі документи, якщо всі є кошти, то, в принципі, протягом доби ми здійснюємо митну оформлення. Для автомеханіка Олега із Одеси вже все позаду. За годину чи дві він розпрощається із польськими номерами і причепить українські. На розмитнення витратив тиждень, а грошей навіть більше, ніж сама бляха коштувала. $2000. Ну, а як ви хотіли? Купити машину за 1500 євро, яка стоїть $5000 у нас на українському ринку, і їздити, і нічого не платити, так же не буває. Так само і киянин Дмитро, каже, розщедрився на розмитнення, бо автівку шкода. 56 тисяч. Це тільки таможні офіційні збори. А за скільки купили? Там вона стоїла 800 євро. Та абсолютні рекордсмени, інші, золота п'ятірка з розмитнення, вражає. Ось за цей німецький бус 2018-го власник сплатив до бюджету понад 500 000 гривень. Трохи більше, в 600 тисяч, обійшлося розмитнення ось такого мерседеса кубика 2015 року. Новенький бляха Каєн коштував понад 700 тисяч. Бентлі ще дорожче. А от найбільш вартісними українські номери вийшли для ось цього спортивного красення. Шестирічного Porsche Turbo S майже 800 тисяч гривень. При тому, що саму машину оцінили у 80 тисяч доларів. Загальна сума надходжень до бюджету від митного оформлення автомобілів на іноземній реєстрації склала 7 мільярдів 672 мільйона гривень. Громадяни України здійснили митне оформлення 123 тисяч 971 автомобіля на євро-номерах. Поки держава рахує гроші на ринку оформлення, ажіотаж. Брокери підняли практично всі ціни. І 500, і 700, і 800 євро озвучують за те, що вони готують декларацію, подають. А на автосервісах почали крутити носом.
зараз ціни на розбірках навіть впали. Вони можуть перебирати і вони можуть вже вимагати зменшити ціни. І брати у того машину на розбірку, хто пропонує їм дешевше. Продавці блях згортають бізнес і намагаються заробити бодай наостанок. Ті ж самі фірмочки, які давали оголошення, що завезем бляху від 1000 до 1500 євро послуги їх коштували. Зараз вони підготуємо пакет документів для розмитнення, фальшивий інвойс, за 500 євро вже цей пакет документів. Та не всі власники авто на іноземній реєстрації поспішають платити. Наразі розмитнили лише кожну шосту євробляху. Це Ужгород, місто, де й досі повно поляків та литовців. Тут, на Закарпатті, їх 18 тисяч. Розтаможка вартістю в машину – це дорого. Андрій купив машину як другу сімейну. Користується нею винятково для поїздок у місто. І розмитнювати не буде. Ціна машини 3,5 і ще 3,5 я маю дати за розтаможку. Ну це бред. Кататися по місту, так я тоді можу таксі взяти, якщо на то пішло. Майбутні штрафи чоловіка не лякають. 24 травня почну штрафувати, 23-го здам на розборку. Експерти прогнозують, якщо більше половини бляхарів перейдуть на українські номери, це добре. Чиновники теж визнають, розмитнять не всі. Дуже багато було завезено автомобілів, які були старі. Їм легше його залишити, він придбав його за 500 доларів, нашу йому розмитнювати і платити 2 тисячі. Куди подінуться нерозмитнені бляхи? Стоятимуть у дворах, підуть на розбирання чи все ж їздитимуть де-інде? Від українських бляхарів уже потерпають сусіди. Узбіччя прикордоння зі Словаччиною нині нагадує авторинок. От тільки ніхто нічого не продає і не купує. Тут покинуті польські, чеські, британські або навіть геть безіменні. Від осені тут стоять, ніхто не забирає. Це прикордонне словацьке село Убля. Євробляхи тут буквально всюди. Не знаю, чому ваші люди так плачуть, що не мають грошей, а тут приходять і залишають машини. У нас у Словаччині люди, якщо купують нове авто, то продають старе, щоб мати за що купити нове. Якщо не можуть продати в Україні, то хоча б тут, у Словаччині. Деякі машини із розбитим склом, без коліс, їх уже потроху розтягують на запчастини, та місцева влада довго терпіти цей брухт не хоче. Для початку будемо шукати тих власників машин. Письмово будемо викликати. Якщо впродовж місяця не буде ніякої реакції, то ми будемо поступово ці машини вилучати. Чи на якісь парковки, чи на утилізацію. Є в селі євробляхи, які під пильною охороною місцевих мешканців. Прямо на городах люди обладнали міні-парковки. Ці машини людей, які працюють у Словаччині. Вони залишають їх у мене у дворі, а ввечері забирають. Подовжувати пільговий період для розмитнення чи робити якісь винятки для власників блях чиновники не збираються. Але любов до халяви в українців нікуди не зникла. Через те вторинний ринок авто швидше за все переформатується, кажуть експерти. У тренді будуть грузинські та американські машини. Это аукционы. Можно автомобиль, ну, очень образно, купить и за 300 долларов, да, и там за 3000, и за 5000, которые у нас на рынке будут стоить от 12. Ще три місяці на розмитнення євроблях є, але вже без дисконту. Далі, з кінця травня, штрафи. Тих, хто все ж вирішить сховати свою іноземну автівку в гаражі і час від часу використовувати, та навіть тих, хто здасть на запчастини, відповідальність не у мене, бо все одно у базах вони проходитимуть як власники. Олена Зоріна, Мар'яна Мартин, Мар'яна Бурякова, Сергій Килимник та Юрій Ковальов. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Але, вочевидь, гроші від легалізації євроблях для українського бюджету – то крапля в морі. Тож урядовці пішли в інший наступ. Тепер на ФОПів. Фізичні особи-підприємці виявилися ворогами державних фінансів. Принаймні, так думають у Міністерстві соцполітики. Мовляв, сотні тисяч ФОПів – це насправді замасковані трудові відносини. Це люди, які не сплачують усі податки і соціальні внески, тож у держави потім дефіцит. А скільки грошей втрачає бюджет та чому у ФОПів більше захисників, ніж противників? Тему продовжить Галина Якушко. Жахіття для українських айтішників. Люди
м'яко говоря, завідую тому, що я айтішник. Чи може кінець податкової лафи? Поїдуть в Польщу працювати. В Америку і підуть в ту ж Індію. Зміни в українській системі сплати податків, удар по бізнесу чи спроба залатати дірку в бюджеті? 25 років не платили і в один день, типу, все, плати. Ну, капець. А що ви робите? Накладні нігті? Наталія винаймає невеликий кіоск. У ньому робить манікюр. Працює майже щодня, тож найняла ще й напарницю. І та зареєструвалася як фізична особа-підприємця або ФОП. Фактично помічниця її найманий працівник. Та на папері самостійна бізнес-леді. Ці час оформляється все дуже легко і просто. Поїхати, ради ж адміністрацію, відкритися під налоговою, оформитися і все. Оці налоги роботи. Схема абсолютно законна. Нею користується майже вся сфера послуг. Рекламники, юрфірми, магазини, таксисти. Математика доволі проста. Припустимо, заробітки у ФОПа і найманого працівника однакові – 10 тисяч гривень. А от податки різні. ФОП віддасть у бюджет приблизно 1500 гривень, куди входять 5% ставка, єдиний соціальний внесок з мінімальної зарплатні, а от найманий працівник разом із підприємством заплатить державі 4 тисячі. Вигода очевидна, але тепер схему з ФОПами хочуть прикрити. Тут бах, в один день все, починаємо платити. У законі хочуть прописати 7 пунктів, аби відрізнити найманого працівника від ФОПа-неплатника і тоді штрафувати замовників, які надають ФОПу робоче місце, керують його діяльністю і графіком, дають завдання і техніку, а до всього регулярно платять гроші. Все це ознаки найманого працівника. І якщо 3 з них підходять, він має платити державі більше. Як зрозуміти, що айтішник в магазині бере сир по 50 рублів? Найбільше цього закону бояться айтішники, бо майже всі вони працюють як ФОПи. Це коворкінг. Так, тут всі ФОПи, я думаю. 100% ФОПи. І, очевидно, саме працівників IT-індустрії Міністерство соцполітики попросить поділитися, бо заробляють у цій сфері немалі гроші. Середня платня за їхню роботу – 70 тисяч гривень. І таких фахівців в Україні – 130 тисяч. Торік у держбюджет вони віддали 10 мільярдів гривень. Проте це може змінитися, кажуть в IT-асоціації, бо інвестувати в Україну стане невигідно. Спеціалістів почнуть переманювати за кордон, де податкове навантаження буде меншим, а умови кращі. От ви, як були замовником, пішли б в країну, розмістили б ви замовлення в країні, де війна, да, наприклад, де там корупція і так далі. Це надпотуги компаній вмовити йти не в Румунію, не в Польщу, не в Китай, не в Індію, не в Латинську Америку, йти в Україну. Так? І будь-які, знову ж таки, різкі рухи, і ми тут втрачаємо. Якщо ми станемо дорожче, ніж Польща і Румунія, сюди не прийде ніхто. Вони працюють вдома, а на робоче місце просто приходять хіба заради тиші. Сюди приходжу, тому що в мене маленька дитина, і вона трохи заважає, коли працюєш. Да. Андрій переїхав до столиці нещодавно, сам він із Харкова, хлопець айтішник і оформлений як ФОП. Працює вдома, каже, якщо компанії стане невигідна діяльність в Україні, то переїде за кордон. Це печально. Якщо круті чуваки вийдуть, це як от, не знаю, розстріляти якихось научних діятелів або професорів. Тобто упаде на спад. IT-сфера? Да. Тоді навіщо чіпати IT-індустрію, яка приносить в Україну чималі гроші? Експерти кажуть, усе задля того, аби наповнити державний бюджет. У нас великий тягар на бюджет – це пенсії, пенсійний фонд. Він постійно недоотримує грошей. На жаль, це пов'язано з тією системою, пенсійною системою, яка є в нашій країні. Уряд проголосив про те, що ми будемо збільшувати пенсії. За рахунок чого? Пенсійні надходження від пенсії, від соціального внеску, вони не збільшились, пенсійний фонд. У Мінсоцполітики запевняють, гроші тут ні до чого. Вони хочуть захистити права працівників, аби ті мали право на лікарняні, виплати із безробіття, страхування в разі нещасного випадку та інші переваги найманих робітників. Метою є не збільшення доходів. Метою є саме забезпечити те, щоб там, де відносини є по своїй суті трудовими, вони оформились відповідно до законодавства. Це безумовно матиме, можливо, навіть наслідком збільшення надходжень до системи соціального страхування. Але в більшій мірі законопроект спрямований на те, щоб люди, які мають право на отримання гарантій за трудовим законодавством, їх отримали. Ця урядова ідея поки на стадії обговорення, але IT-спільнота вже офіційно виступила проти ініціатив міністерства. Бо працівники, оформлені як ФОП, платити більші податки не хочуть. І тим паче не вірять в соціальні гарантії від держави, а тому підуть у тінь або за кордон. Галина Якушко, Олег Невідомський, Володимир Дєдов, Павло Лисенко. Подробиці тижня, телеканал Інтер.
Чим закінчиться ця боротьба та чи доведеться українським айтішникам шукати собі іншу країну для життя? Це питання для розмови з Тарасом Козаком, економічним експертом. Пане Тарасе, вітаю, дякую, що завітали. А чим ви можете пояснити ось це загострення боротьби із ФОПами? Для мене дуже дивно, що лунають зараз ці пропозиції під час виборів, коли люди не дуже будуть гарно сприймати подібні новації. Що це за кроки камікадзе? Невже з бюджетом настільки все погано у нас? Ні, до речі, з бюджетом все досить непогано. Бюджет виконується з певними відхиленнями, але все в рамках тих норм, які були і які очікувалися. І тому я думаю, що ця атака на спрощенців чи на підприємців, фізичних осіб підприємців, вона, м'яко кажучи, не від великого розуму. Тому що в такий передвиборчий період, коли влада, президент і, мабуть, і президентська партія буде балотуватися цього року, частина влади починає виступати проти населення, фізичних особ, які самозайняті особи, які є частиною активною населення. Це, звісно, не додасть очків сьогоднішній владі і може, скажімо, втратити пару відсотків. А якщо абстрагуватися від ідеї виборів, да, я так розумію, що ви думаєте, що раніше виборів, а, напевно, ще й парламентських, питання не вирішиться. Взагалі ця ідея гарна чи погана для України? Знаєте, треба відрізняти спрощенців, які маленькі підприємці, бізнесмени, які не можуть витрачати час, не мають можливості вести повноцінний облік свого бізнесу. Тому що потрібні бухгалтери, потрібні аудитори, потрібно цим займатися досить велику кількість. І для цього в Україні є чудова можливість працювати на цій спрощеній системі оподаткування, не звітувати, але мати, скажімо, якісь певні невеликі обсяги. Але в той же час великий бізнес в Україні справді навчився мімікрувати під маленький бізнес. Це коли величезні мережі, чи торговельні якісь, чи ресторанні, чи ще якісь, мімікрують. Тобто намагаються виглядати як малесенькі ФОПи, коли ми приходимо в ресторан і отримуємо кілька чеків. Чи коли ми йдемо в магазин якийсь, чи інтернет-магазин, і нам привозять якийсь товар, де взагалі або немає чеку, або написано, що це фізична особа-підприємець, хоча ми могли купляти цей товар в великій якійсь інтернет-мережі. І з цим, мабуть, потрібно боротися, а не зовсім не з айтішниками, зовсім не з тими маленькими бізнесменами. Тому що якщо цих людей позбавити можливості бути ФОПами, вони або вийдуть за кордон, або просто стануть на біржу праці, і держава не те, що не буде від них отримувати нічого, ще буде їм доплачувати за безробіття. От ви говорите розділяти. Тут важливо зрозуміти, хто буде розділяти. Міністр соцполітики Рева теж говорить, що потрібно боротися там з тими супермаркетами, мережами великими. Але перевіряти буде не він, а чиновники на місцях, правоохоронці. У нас придратися можна, причепитися до будь-чого. До чого це може призвести, от в разі, якщо будуть такі зміни ухвалені? Ми знаємо, що українська правоохоронна система, вона вороже налаштована до підприємців, до бізнесменів. Сьогодні очолюють цю систему генерали, які ще в Радянському Союзі були капітанами чи лейтенантами. Так, в кінці 80-х-90-х роках вони боролися з підприємцями, так, з тіньовиками, з цеховиками і так далі. Сьогодні вони вже в званнях стали генералами, і для них ці ж підприємці залишаються ворогами. І вони за рахунок у тих нібито боротьби з ухиленням, вони будуть боротися і наштовхувати, будуть боротися саме з тим, з ким не потрібно боротися, саме з маленьким підприємцем, бо вони беззахисні. До нього прийти, налякати, взяти хабар. Тобто, коли ми декларуємо, що повинна в бізнесі бути дерегуляція, тобто спрощення роботи бізнесу, підприємців і так далі, тут же ми вводимо якусь додаткову регуляцію, тобто якісь нові норми, якісь правила додаткові, що тобі можна, тобі не можна. Звісно, це з урахуванням корумпованості нашої правоохоронної системи перетворюється на боротьбу з бізнесом. Просто. Тобто важливо у майбутньому зважати на ось такі моменти, щоб не було зловживання, я так вважаю. Давайте про Радянський кодекс законів про працю поговоримо, який досі ще працює. Бізнесмени зазвичай оцінюють його дуже негативно, мовляв, дуже багато він їм ускладнює життя. Проте є інша думка, що цей кодекс дуже гарно все ж таки захищає права працівників. Що з ним треба робити? Змінювати чи залишати таким, який він є на сьогодні? Нібито захищаючи права працівників, ми прийшли до того, що у нас економіка дуже малесенька. І ці працівники, нібито захищені, вимушені виїжджати за кордон. Тому що тут у нас малесенька зарплатня. Тобто маленька економіка, маленька зарплатня, і нібито захищені працівники середньої ланки чи низької ланки змушені виїжджати за кордон, тому що тут вони не можуть знайти гідної зарплатні. І працюють в Польщі, Чехії і так далі, там, де кодекси зовсім не радянські, кодекс законів про працю. Тому цей захист, він дуже умовний.
Так? Він не працює. Треба визнати, що цей захист, він є наслідком соціалістичної країни. І в умовах капіталістичних, умовах, коли нам потрібно зростати, коли нам потрібно створювати робочі місця, коли бізнесмен повинен ризикувати. Він створює робоче місце, але він знає, якщо щось не піде, він швидко звільнить своїх працівників, заснує якийсь новий бізнес. В сьогоднішніх умовах це неможливо, і як наслідок маленька економіка і виїзд працівників за кордон. Ви абсолютно праві, що тема, яку ми щойно з вами торкнулися, яку обговорювали, і тема міграції трудової, вони дуже пов'язані в нашій країні. Я дякую вам за цю розмову, а ми продовжуємо саме про те, як Україна втрачає інтелектуальні сили і трудові руки. Поки держава дійсно думає, як іще зняти гроші з громадян, самі українці дуже креативно підходять до питання еміграції. Трапляється навіть, що люди переїжджають компактно. Було село в Україні, а став район у Бельгії. Далі Олена Абрамович про тих наших людей, кому вже точно не треба обирати між ФОПом і Кодексом законів про працю. Антверпен – найбагатше місто Бельгії. Тут один із найбільших портів Європи. Найгарніший залізничний вокзал у світі, розвинена індустрія обробки алмазів і всюди магазини з коштовностями. А ще чимало українських заробітчан. Нам Україну крани. Помолитися, побачити один одного, познайомитися з новачками. На українську церковну службу в Антверпені вони сходяться щонеділі. Збирається 200-300 парафіян, а на свята буває й до тисячі. Ой, людей багато. Ну, дуже багато. Односельці, родичі, знайомі, хтось без документів і роками безвиїзно, інші цілком легально. Зараз без візу, далі по візі. Хто як? Я вже 15 рік. Ви знаєте, що я вже привикла. Я була тільки раз вдома. Бувати вдома частіше допоміг безвіз. Хто не встиг порушити закон і не потрапив під депортацію до безвізу, їздять тепер по біометричному паспорту, чергуються та міняються роботами. То спочатку 3 місяці я тут, тоді повертаюся додому і на моє місце приїжджаю. І таких чимало, каже священник. Незнайомі обличчя появляються в храмі, яких я раніше ніколи не бачив, чи не знаю цих людей. І люди прийшли, помолилися і пішли, і потім я їх знову не бачу. Люди можуть їхати вільніше і їдуть, наприклад, в Україну святкувати свята, Великдень через Різдво, щоб саме там вдома з родиною святкувати. Це якщо на свята, отако зараз на Пасху з'їжджається трохи, то 2 церкви не вмішають людей. Розумієте? А так усьо голо. Одна молодь лишається, у кого батьки за границею, то ті ще тут живуть. Це вже Україна. Селище Ланчин на Івано-Франківщині. 2- та 3-поверхові будинки, кожен як маєток. Усе зведено за заробітчанські гроші. Оці в Америці вже 12 років. Він, жінка вже з ним, отам далі хат. Жінка вже з ним. Він ні на весіллі у дитини не був. Він ні внука не видів, на хрестинах не був. Він 12 років безвизно в Америці сидить. Масово виїжджати за кордон жителі Ланчина почали років 20 тому, кажуть у селищній раді. Із 8 тисяч люду зараз, за офіційними підрахунками, лишилось десь половина. Тут звідси поїхали, там в Америці, там в Італії. Це так, Бельгія, я з Бельгії, сусідуюча з Бельгії. Пані Галина кілька днів як звідти повернулася. Працювала там 4 роки. Каже, таке відчуття, що нікуди й не їздила, адже в Бельгії односельчан бачила частіше, ніж вдома. Я тут так не зустрічаюся з людьми, як ідеш там. Ти йдеш лише так, як нас привикли привітати. Слава Ісусу Христу, слава на віки Богу. Найбільше її односельців саме тут, в Антверпені. Після церкви вони йдуть у сусідній парк. Таке враження, що українська мова у неділю тут звучить частіше за місцеву, фламандську. Рома, привіт! Заробітчани з Ланчина тут стільки, що на свій лад уже й вулиці, на яких живуть, перейменовують. Ланчин стріт, кажуть, що, тут є така вулиця, я не знаю, де це. Ландиківі чи що це вроді? Це орієнтир для всіх, тобто, що там знаходяться всі ланчаські. Шукати довго не доводиться. Біля парку в єврейському кварталі знаходимо цю саму вулицю. Ось вона Ланге Кевістрат, та сама, яку називають Ланченстрат. Як українці із села Ланчин, так і поліцейські, які час від часу приїжджають сюди перевірити, хто тут живе.
Перевірки роблять не часто. До працьовитих українців тут уже звикли і не ганяють їх, як, приміром, ромів. Якщо кому і вручають лист про депортацію, насильно вислати з країни без кримінальних проваджень не мають права. Тож папірець іде в смітник, а люди спокійно живуть далі. Тут я як перший раз приїхала, я жила тут на Лангеківі страт 60. Так, жила рік, потім поїхала додому, потім приїхала знову, та тепер живу на Сімонстрат, там біля мостів. Тут наших багато, особливо з Ланчина на цій вулиці. У цьому кварталі і живуть, і працюють. Чоловіки їдуть на будову, жінки прибирають чи доглядають за дітьми. Оплата погодинна. Ну, по 5 євро, переважно євро. Я дуже багато на бельгійцях працюю, там більше грошей, звичайно ж, там більше грошей. Та через наплив людей роботи стало менше, скаржаться жінки. Хоча перед великодніми святами завжди є запит на генеральні прибирання. Бо то дуже важко, то дуже хімія, то дуже все треба, страшно все вимивати, то дуже, то руки, знаєте, дивіться, бачите, то руки такі, руки дуже потріскані, робочі, дуже шершаві. Та найважче – це не виснажлива робота, а те, що доводиться кидати дітей удома, каже пані Любов. Хоча тут вона разом із чоловіком. Місяць-два я тут побуду, я вже скучаю за своїми дітьми, бо мені жалко, що вони там з моєю мамою. А я тут сиджу і, знаєте, ну як сиджу, ну працюю, ну я їх там лишаю просто, щоб заробити, щоб до школи їх відправити. Тут у мене 4 хлопчика, я хочу для них, ну, ліпшого майбутнього. І я могла піти на Україну, роботу. Я би пішла, я би знала, що я там зароблю, і я можу дати до того дитині, що я бачу, що вони тут дають. Заради кращого майбутнього будують зорбічани і будинки в Ланчині. От тільки чи не половина з них пустує. Вже другий рік чекає на господаря двохповерхова садиба на 200 квадратів старшого сина Василя Петруняка. Поїхав, не приїздив вже другий рік. Там дитина родилася 2 роки, зараз буде у квітні. Я не був ні дитини на день народження внучки, ні він вдома у мене. Так, я типа сторожем, не сплю ночами, ходжу, їжджу, охраняю, так. Ну і під охрану треба здати, але не вистачає копійок. Чекає хата в Ланчині і на Лесю. Але у Бельгії в неї вже своє життя. Діти, чоловік, брат. Тут народила сина, тут і хоче залишитися. Ні, хата все одно на мені, ну я не вернуся. А діти ростуть. Тут є й суботня українська школа, і скаутська організація «Пласт», яку створили ще повоєнні хвилі українських мігрантів. Рідну мову намагаються не забувати. А от з назвами міст уже складніше. Я звідки ти? З України. А з якого міста? Я зі Львова. З Коломиї. З Володимира Волинського. Олена Абрамович, Євгеній Камінський, Жанна Дучак. Зановій Автанас. Подробиці тижня. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Переполох у Полтаві. НАБУ провело обшуки у керівництва обласної державної адміністрації. Голова ОДА, перший заступник, його радник та голова департаменту будівництва, детективи нікого не оминули. Кримінальне провадження щодо реконструкції полтавського аеропорту та ремонту доріг в області протягом 2018 року. Детективи підозрюють, що махінації відбувалися за дуже простою схемою. Компанії отримували державні гроші, але фактично роботи не виконували. Це подробиці тижня. Ось які теми обговоримо далі в нашій програмі. Повернення небезпечної інфекції. На додачу до кору та грипу українцям загрожує дифтерія. Як уберегтися від смертельної недуги? Земля обітована і недосяжна. Чому Ізраїль зачиняє двері перед українцями? І як Київ відповідає у цьому депортаційному змаганні? Нажитися на дитячому здоров'ї. Яким непотребом годують учнів у школах і скільки мільйонів на цьому наварюють? Ну, хто б міг подумати ще кілька місяців тому, що президентські вибори будуть нагадувати кримінальну хроніку. Всі правоохоронні органи задіяні. Поліція звітує майже про 2000 повідомлень про порушення. Тільки за останню добу 3 кримінальні провадження. Загалом же справ уже близько 80. А прокуратура та СБУ вже другий день розповідають про масштабну схему з підкупу виборців. Що відбувається? Давайте подивимось.
так звану виборчу піраміду на мільярди гривень викрала цього тижня Служба безпеки. У відомстві заявили, за всією схемою, яка повинна була гарантувати понад півмільйона голосів одному з кандидатів, стоїть чинний нардеп. Його ім'я силовики не назвали, але уточнили, що схема діяла у низці регіонів. І вчора там провели понад 30 обшуків. Під час їх проведення вже вилучено десятки тисяч доларів США, звітну документацію, розписки про вручення і отримання коштів та інші матеріали, які підтверджують протиправну діяльність. Лише на три області – Вінницьку, Волинську та Дніпропетровську – на підкуп виборців, за даними СБУ, планували пустити майже 2 мільярди гривень. У матеріалах, які спецслужба демонструвала під час брифінгу, помітно, що мова йде про народного депутата Руслана Богдана. Парламентар з таким же прізвищем, ім'ям та по батькові є у фракції ВО «Батьківщина». Згодом у «Батьківщині» підтвердили обшуки вдома у співробітників штабу партії, а сам Богдан поскаржився про тиск влади на опонентів. Це називається брудні технології, які завжди використовувались і використовуються, нічого не змінилось на президентських виборах. Натомість Юлія Тимошенко ж звинуватила у підкупі виборців саме команду президента. Мовляв, його штаб начебто планував скупити голоси за рахунок грошей за нібито агітаційну роботу. 6 мільйонам українців збиралися роздати по 1000 гривень. З цими фактами лідерка «Батьківщини» пішла до поліції, де відкрили 2 провадження, а потім і до суду. Наші люди отримали весь пакет документів, повністю зафіксована вся процедура підкупу. І крім того, ми також зафіксували фактично роздачу цих анкет і укладання угод на проведення агітаційних робіт, що точно, абсолютно забороняється законом. Друга кримінальна справа, яка зараз порушена за моєю заявою Міністерством внутрішніх справ, це те, що на базі реєстру хочуть зробити великий вброс бюлетенів. Крім того, звинуватила Тимошенко гаранта і в агітації під час робочих поїздок. Та колегія суддів відмовила їй у позові. А в команді Петра Порошенка поширили офіційну заяву, де категорично відкинули будь-які звинувачення. Натомість похвалилися прозорістю в роботі агітаторів-волонтерів і в фінансуванні виборчого фонду. Рішення суддів першої інстанції доводять голослівність звинувачень політичних опонентів, в тому числі команди Юлії Володимирівни, на адресу кандидата Петра Порошенка. В тому, що стосується питань ведення політичної агітації, фінансування її з виборчого фонду і так далі. У поліції ж тим часом застерегли кандидатів від порушення закону через виборчу спокусу. Український народ повинен бути в курсі всіх подій, щоб жоден з кандидатів не мав спокуси зайняти найвищу посаду в державі через підкуп та порушення. Загалом на сьогодні правоохоронці вже зафіксували майже 2000 скарг про нечесну виборчу кампанію і порушили 77 проваджень. У Києві навіть оштрафували чоловіка за агітаційні плакати на балконі. І ось як звинувачення проти «Батьківщини» прокоментувала сьогодні лідер партії Юлія Тимошенко. Ви будете спостерігати провокації аж до останнього дня виборчої кампанії. Але я хотіла би, щоб просто країна знала, що якраз оціми провокаціями, цим брудом, цими спецопераціями вони намагаються принизити ім'я кандидатів в президенти від демократичного, проєвропейського опозиційного табору. І ми будемо з цим боротися. А те, що стосується образ членів нашої команди, Валерія Дубіля, Руслана Богдана, це гідні, достойні люди, які разом зі мною борються за те, щоб стара система пала, щоб корупція в Україні припинила існувати. Для цього новий курс України. Що ж далі очікувати від таких виборів? Давайте поговоримо про це з нашим гостем Ігорем Поповим, народним депутатом, заступником голови антикорупційного комітету Верховної Ради. Пане Ігоре, вітаю, дякую, що ви до нас завітали. Добре. Вечір. Ну, дивіться, до першого туру ще довгих 4 тижні. Деякі учасники вже просто обвішані кримінальними справами. Не можу не запитати, що відбувається, на ваш погляд, і чи дійде до вироків? Ну, оскільки у нас вибори конкурентні, природно, що політичні штаби використовують юридичні механізми для того, щоб впливати на своїх опонентів. І дійсно, в сюжеті ми бачили, що порушено багато кримінальних проваджень. Що буде після цього? Найгірше, що може статися, це якщо покарані будуть, скажімо, той громадянин, який вивісив плакат підтримку якогось кандидата на балконі.
Тому що все-таки суспільство задовольнилось би, якщо будуть покарані організатори, чи піраміди, чи сітки, тобто ті, хто планували якісь масштабні фальсифікації. І називаються вже прізвища, навіть народних депутатів. І тому, якщо вони називаються, то може вже ж у правоохоронних органів є задокументовані якісь свідчення, які прямо вкажуть на їх вину. І тоді це буде більш справедливо, ніж коли скажуть, що хтось купив 100 тисяч голосів, а посадили 5 виборців, які ці голоси продали. Да, зрозуміло, які заробили на цьому 600 гривень максимум. А от якщо поговорити про підкуп, наскільки ви серйозно оцінюєте цю загрозу підкупу голосів на цих виборах? Чи можуть ці схеми реально дуже сильно вплинути на кінцевий результат? Я бачу, що активна діяльність правоохоронних органів приведе до того, що це дасть профілактичний ефект. Я думаю, якщо навіть хтось планував прямий підкуп, тобто відомість, якась таємна конспіративна квартира, видають кеш, я думаю, цього не буде. Проте гроші у виборах дуже важливу роль будуть грати, як і на всіх інших наших виборах. І тому дійсно якась і соціальна допомога, і монетизація пільг, і ще якісь непрямі форми підкупу будуть використовуватися, вони можуть вплинути на результат виборів. І що ми точно можемо очікувати, що кандидат, який займе третє місце з розривом 100 тисяч голосів від другого місця, скаже, що його опонент купив 300 тисяч голосів і вибори куплені. Ну, до речі, хотів вас запитати, от що будуть робити ці треті і четверті? Чи не допускаєте ви, що результати першого туру, ну, вони, звісно, сподобаються не всім, да? І будуть спроби їх, ну, переглянути, не визнати перемогу тих учасників, що вийдуть у другий тур. Чи можна чекати протестів і взагалі наскільки спокійним буде другий тур? Ну, вже зараз спеціальні відділи в кількох штабах готуються до невизнання виборів і до того, що робити, якщо вони будуть програвати. Ми можемо очікувати спроб скасувати результати виборів по окремих дільницях, де цей кандидат програв, з тим, щоб зменшити розрив і, можливо, навіть переглянути результат. Ми можемо очікувати багатьох судових позовів. Якщо багато судових позовів буде до Центральної виборчої комісії, це може навіть зашкодити вчасно провести другий тур, тому що є певне протиріччя у термінах процесуального розгляду скарг та роботи ЦВК. Так, другий тур планується на 21 квітня, але трьох тижнів може не вистачити для розгляду всіх виборчих спорів. Ну і, звичайно, можуть бути спроби вуличних акцій протесту. І, можливо, ці фейкові акції, на яких людей запрошували, але не заплатили, зменшать кількість бажаючих за гроші протестувати. Але ж ми не виключаємо, що будуть ідейні прихильники, які не погодяться з результатом чи в першому турі, чи в другому турі. Ну, головне, щоб до третього, напевно, туру не дійшло цього разу, як ви вважаєте. Буде багато зацікавлених і в Україні, і за її межами, на жаль, для дестабілізації ситуації. Тобто, можливо, якісь зовнішні сили, які не мають свого яскравого кандидата, їм краще буде показати failed state, тобто країна не може провести вибори, в неї завжди бардак, і тому ці впливи, на жаль, не виключені. Зрозуміло. А якою може бути реакція Заходу на все це? Можемо, приміром, пригадати вибори у Грузії. Да? Ми їх дуже критикували у Європі. Дуже багато було повідомлень і розслідувань ЗМІ в тому, що президентом працює зараз та людина, яка, власне, прийшла до цієї посади завдяки фальсифікаціям. Але все ж таки, нічого в країні після виборів не змінилося. Тобто поговорили і забули. У нас що можливо? По-перше, в Заходу немає свого чіткого кандидата, на який би Захід робив ставку. По-друге, Захід розподілений. На сьогодні в Сполучених Штатів є одні інтереси щодо економіки, транзиту газу, питань безпеки. В Європі інші інтереси, і причому інтереси Німеччини і Італії можуть також не співпадати. Саме тому позиція Заходу не буде консолідованою. І поки що загальний настрій, якщо ви в рамках приліщій проведете ці вибори, то Захід визнає цього кандидата. Якщо не в рамках, то, можливо, будуть якісь дуже дипломатичні меседжі, хтось нижчий рівень на інаугурацію пошле, або ще якісь подібні невеликі сигнали. Звичайно, оскільки ми відмовилися запрошувати спостерігачам громадян Російської Федерації, можливо, будуть заяви від Російської Федерації, що вони не визнають наші вибори. Ну, але ми в Верховній Раді голосували не визнавати російські вибори, це не заважає далі торгувати, проводити обмін делегаціями. Я думаю, що без їхнього визнання ми якось там проживемо. Дякую вам за цю розмову. Народний депутат, заступник голови антикорупційного комітету Верховної Ради Ігор Попов відповідав на мої питання. Ще раз дякую. Тему можливого підкупу на виборах президента прокоментували сьогодні, до речі, і в опозиції. Ось що сказав Юрій Бойко. Ну, я їжу по регіонам, у мене дуже багато сигналів про те, що йде прямий підкуп збирателів, коли людям просто розносять гроші по домах.
И это не единственный случай, это люди говорят, причем народ мудрый, интерпретирует так. Деньги возьмем у всех, кто дает, но голосовать будем за того, кого считаем нужным. То есть народ мудрый, он уже приспособился. Но на самом деле это очень позорное явление, и я рассчитываю, что правоохранительные органы, судя из публичных заявлений, будут с этим бороться. Нам самое главное пройти честные выборы, чтобы народ воспринял этот выбор и не было каких-то катаклизмов в стране. Тим часом соціологи фіксують четвірку лідерів президентських перегонів. Цифри у різних опитуваннях не однакові, але тенденцію простежити можна. Давайте подивимось. В опитуванні компанії «Соціс» четвірка лідерів перегонів визначилась наступним чином. Якби вибори відбулись наступної неділі, то перше місце – Володимир Зеленський – майже 24%. Друге місце – Петро Порошенко – 20%. Третій результат – Юлія Тимошенко – майже 16%. Четвертий – Юрій Бойко – майже 12%. Аналогічну четвірку лідерів перегонів, хоча й в іншому порядку, дає й дослідження компанії «Сітаргет». Перший – Володимир Зеленський, 21%. Далі Юлія Тимошенко, її підтримали 16% опитаних. Третій – Петро Порошенко, теж майже 16%. Четвертий – Юрій Бойко, 14%. Цікаво, що четвірка лідерів не змінюється, якщо брати результати і в регіональному розрізі. Наприклад, опитування в Харківській області демонструють лідерство Юрія Бойка. У нього перше місце з результатом майже 30%. Друге місце – Володимир Зеленський – 20%. Третє в опитуванні на Харківщині – Юлія Тимошенко – 11%. І четвертий – Петро Порошенко – близько 9%. Схожі результати і в Одеській області. Перше місце – Юрій Бойко, майже 25%. Другим в опитуванні був Володимир Зеленський – 24%. Третє місце – Юлія Тимошенко, майже 20%. І четверте місце в опитуванні – у Петра Порошенка, майже 8%. Це результати від тих опитаних, хто вже визначився з вибором та піде голосувати. Петро Порошенко перебуває з робочим візитом у Польщі. Президент України вже зустрівся з Анджеєм Дудою, главою польської держави, та Далою Грібоускайте, президентом Литви. Глави трьох держав зустрілися з військовими спільного українсько-польсько-литовського підрозділу бригади, що дислокуються в Любліні. Петро Порошенко подякував президентам Польщі і Литви за незмінну підтримку України. Коли відбувся напад на наші військові суда, коли були поранені українські військові, напад не спровокований, коли був відкритий прицільний без попередження вогонь по українським кораблям в міжнародних водах, коли була спроба здійснити окупацію Керченської протоки, Азовського моря, ми отримали абсолютно чітку, ясну, сувору і рішучу реакцію з боку всіх наших партнерів, але першими прозвучала реакція Литви, першими прозвучала реакція Польщі. І я хотів би подякувати президентам цих країн, народам цих країн, урядам цих країн за цю чітку і послідовну позицію. Велика корупційна оборудка на вершковому маслі. У Миколаєві спритники накрали на дитячому харчуванні 7 мільйонів державних гривень, замінивши лише один продукт у меню. Як правоохоронці зіпсували корупційні апетити злочинців і чим насправді чиновники годували дітей? Марина Михайловська розповість. Борщ, каша з котлетою, запіканка і компот. Меню цілком звичне і традиційне. Саме таке підготували для учнів однієї з миколаївських шкіл цієї середи. От тільки рецептом сирної страви зацікавилися правоохоронці. Твердий сир, кисломолочний сир, творог, значить, і масло. Рецепт досить простий, але якість харчів підозріла. Настільки, що поліцейські того дня провели обшуки фактично у всіх 120 навчальних закладах Миколаєва. Вилучили документацію та підозрілу молочку. Ми зайшли всі приміщення, там, де зберігаються продукти, показали холодильник, показали, що є в нас, які продукти залишилися, почали це вилучати. Значить, ну, по всім протокольним нормам, я так зрозуміла, це вони все зважували в нашій присутності. Потім писали назва, виробник, хто виробив, дата виготовлення, ну і так далі. Всі сертифікати, які там потрібні були, все це вони продивилися, склали,
Ну, написали протокол. Усі школи та більшість дитячих садків Миколаєва забезпечує продуктами комунально-виробниче підприємство з організації харчування в навчальних закладах. ЦКП виграло тендер на 2019 рік. Уклали договір з управлінням освіти на 82 мільйони гривень та в поліції запідозрили. Грошові апетити завеликі. І хтось із чиновників вирішив нажитися на дитячих харчах. Слідчою групою розслідується кримінальне провадження за володіння чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем. І ціна цього зловживання – 7 мільйонів бюджетних гривень. А схема така. Офіційно, за документами, в дитячі їдальні постачали якісні продукти. Та насправді закуповували значно дешевші. Замість вершкового масла діти їли абсолютно незрозумілий продукт, в якому частка молочних жирів була менше 1%. По суті, я би його назвала технічне масло. От чесно. Цей продукт може тільки накапливатися в організмі і, опять же, да, забивати сосуди. В ньому нет нічого полезного. Це вже проблема молодих людей, заболівання, сердечно-сосудисті, інсульти, інфаркти. Дуже багато в кардіології лежать молодих людей. Да, и какой разговор о здоровой нации мы можем вести речь, если все начинается с маленьких детей, с детских садов, с школ. Чому дітей замість нормального вершкового масла годували спредом? У комунальному підприємстві пояснюють, питання не лише до них. Мовляв, хоча й справді привозять продукти в дитячі заклади, але купують їх у постачальників. А отже, за якість товару відповідальність несуть не вони. Раніше, кажуть, зауважень не виникало, і сертифікати якості завжди були. Ми періодично проводили ці дослідження в нашому державному центрі стандартизації на відповідність відповідним ДСТУ. У нас періодично, ну десь так на 2 рази на місяць проводили, і жодного разу не було виявлено невідповідності цього товару. А в поліції все ж невідповідність побачили. І минулого року, і цього комунальне підприємство уклало договори з 2 різними фірмами, які дивним чином пов'язані. Під час розслідування було встановлено, що як перше товариство, яке постачало цю продукцію, так і з яким було укладено договір у лютому, а також постачальник, який надавав продукцію цим товариствам, перебувають за однією тією ж юридичною адресою. Директори і засновники їхні постійно змінювались, але були одні й ті ж самі особи. Поки що слідство триває, і міськвиконком створив комісію з розслідування діяльності директора комунально-виробничого підприємства. Гліба Новоторова вже усунули від виконання обов'язків. І поки дорослі розбираються, куди ж як по маслу пішли бюджетні мільйони, миколаївські діти сидять на безмолочній дієті. Це, принаймні, для здоров'я безпечніше. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці тижня, телеканал «Інтер». 5 років без відповідей. Чому і досі немає остаточних і переконливих результатів розслідування розстрілів на Майдані? Земля обітована і недосяжна. Чому Ізраїль зачиняє двері перед українцями? І як Київ відповідає у цьому депортаційному змаганні? Повернення небезпечної інфекції. На додачу до кору та грипу українцям загрожує дифтерія. Як уберегтися від смертельної недуги? 1001 оскарівський скандал. Які пристрасті вирують навколо головної кінопремії світу? Ви дивитесь подробиці тижня з Олексієм Ліхманом. Ми знову в прямому ефірі. 5-річницю найстрашніших днів Майдану доводиться коментувати, на жаль, так само, як і минулі роковини. Слово в слово остаточних і переконливих результатів розслідування розстрілів та інших злочинів проти Майдану і досі немає. А владі і тепер доводиться нагадувати про реформи. От і сьогодні, приміром, посольство Сполучених Штатів виступило із заявою-нагадуванням. Я процитую. Корупція залишається нагальною проблемою, яка заважає українцям досягати економічного та політичного прогресу. Що ж, це вичерпна оцінка років, що минули і повторена вже вкотре. Але все це оцінка політична, а є ще й етичний вимір. Крізь призму тих життів, що були віддані на Майдані. Наш Ігор Левинок нагадає історію людей.
Це історія про двох молодих чоловіків. 5 років тому їхнє життя обірвалися тут, на Майдані. Вони обидва загинули від куль снайперів 20 лютого під час найтрагічніших подій Революції Гідності. Ці хлопці стояли по різні боки барикад. Один – герой Небесної Сотні, інший – боєць Беркуту. Жертви протистояння на Євромайдані. Так про них пишуть на сторінках вже сучасної історії. Втім, яка доля звела цих людей на місці загибелі? Наша оповідь саме про це. Чернігівщина. Обидва загиблих родом звідси. У роковини трагедії біля синових могил у скорботі бачимо матерів. Валентина Мовчан – мама майданівця Андрія Мовчана. Його поховали в селі Великі Осняки, звідки походить родина. Сам Андрій працював у столиці майстром сцени театру Франка. Загинув біля Жовтневого палацу. Куля перебила стегнову артерію, і він втратив забагато крові. Андрієві було 34. За 70 кілометрів від Великих Осняків селище Куликівка. Тут народився і виріс Володимир Зубок, прапорщик міліції, боєць чернігівського «Беркута». Його поховали на тутешньому цвинтарі. Володимир загинув від вогнепального поранення, теж неподалік Жовтневого палацу. Куля пробила бронежилет і влучила в серце. Миттєва смерть у 28 років. Його мама, пані Світлана, зима 2014-го забрала в неї старшого сина. Сьогодні, синочок, уже 5 років, як тебе нема. Це плачу. Альбоми, світлини, спогади. Якими були ці хлопці? Про що мріяли? Чому опинилися на Майдані? Це мій найстарший син. Я дуже чекала, але я сподівалася, що в мене буде дівчинка перша. Коли народився хлопчик, я трошки так начебто розстроїлася тоді. Кажу, ну дарма, буде защитник, мужчина. Дуже такою поміркованою дитиною. В школу пішли ми в українську. На той час ще в Києві мало було українських шкіл. Пані Валентина працювала економістом на столичному авіазаводі. Дітей намагалася виховувати в інтелігентній атмосфері. Каже, Андрій з дитинства багато читав, любив мистецтво. 3 товариші. Ремарка. Це була його улюбленою книжкою, як йому дуже подобалося, декілька разів перечитував. Мама Володимира Зубка працювала музичним керівником у дитсадку. Розповідає, син змалку захоплювався футболом. У школі вчився добре і теж любив читати. Ну такий він у мене, як дівчинка. І посуд помиє, і в хаті прибере, і постирати поможе, і сестричка народилась, докнянчив її. Він був відкритою людиною. Він постійно комусь допомагав. Кому в чому. Постійно згадують його так, що з його допомогою там хтось те зробив, когось так вийшло. Жалосливий. Завжди всіх жалів. Б'ються хлопці з ним. Здачі не дає. Я кажу, синок, ну ти б здачу дав, їм же буде больно. Я кажу, так тобі ж теж больно. Ну я потерплю дарма. Він був мучезний. Посміхався завжди так. Завжди в нього була посмішка. Після школи обидва хлопці відслужили в армії. Це був час великих надій. А це в лісі були, нарвав Ландишов. Прислав мені фотографію. Мам, ти там отримала мою фотографію? Отримала, синок, так Ландишов багато. То я тобі, мам, нарвав Ландишов тих. Він прийшов з армії. Я вже знаю, що поїзд прийшов, його немає. Він прибігає без шапки, в курточці. І два такі здорові букети троянди. Червоні мені. Рожеві Олі. Ще в юності у хлопців сформувалися життєві орієнтири. Я кажу, ти вже ж оприділяйся, синок, куди ти хочеш, ким ти хочеш бути. Мам, ну я хочу спецназ. Я кажу, синок, на що воно тобі здалося? Ну, я просто тобі не казав, це моя мрія. Державний університет транспорту.
Після армії він закінчив з правом вступу до аспірантури. Кажу, ти підеш до аспірантури? Ну, каже, ну що я піду? Я піду, може, пізніше. Тоді за станом здоров'я з залізниці він пішов і пішов в театр. Далі в обох була робота. Володимир планував весілля, Андрій любив подорожувати і малювати. Оце його малюночки. Це вже останній. А Вова в нашому завжди настроєнні було, він завжди був хороший, завжди улипчивий. Мам, ну що ти нос повісив? А потім був Майдан. Андрій Палко підтримував ідеї євроінтеграції. Учасником Революції Гідності був із перших днів. Він був за кордоном, він бачив, як там люди живуть. Більше за справедливість. Він дуже якийсь, дуже такий був правильний. Володимира Зубка в складі роти чернігівського «Беркута» на Майдан відрядили 18 лютого, а вже вранці 20-го він загинув. Ви знаєте, я тільки одне можу сказати, що мій син і ті, що з ним були, не стріляли. Бо він мені позвонив, я кажу, синок, там бахкають і стріляють, я тебе прошу, не бери ніякого оружия в руки, лучше, кажу, вже тоді я не знаю, що, тільки кажу, не стріляй, бо це дуже великий гріх. А він засміявся, де каже, мама, чим мені стріляти, палкою, бронежилетом, щитом? Нічого, я ніколи не говорила, щоб бути там обережним, не лізти. Да, він це сам знав. Ми просто спілкувалися, він розповідав, що в даний момент там, з ким він був, що вони не робили. 20 лютого Андрій Мовчан збирався приїхати до матері в село, та доля розпорядилася інакше. 2015-го посмертно він отримав зірку Героя України. Пані Валентина й досі отримує листи від українців, які дякують їй за жертовність сина. Часто пишуть діти. І вірші, і листи, ну, далеко не дитячі там роздуми. Ну, бачите, як тих пам'ятають, а про наших ніде ніхто нічого не каже. Минуло чимало часу, 5 років, та біль втрати не вщухає. Зі світлин на матерів дивляться їхні діти, вбивства яких і досі лишаються нерозкритими і без покарання. Да, дуже хотілося мені дізнатися правду. Як було все насправді, хто у всьому винен. Я не вірю, що правда буде. Не вірю. Хочеться змін, щоб дійсно було зміни. Ігор Левонок, Вадим Свиридонов, Ірина Дяченко, Валентин Шаровар. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Жорстку заяву цього тижня зробили в міжнародній амністії. Там наголошують, лише 9 вироків у справах щодо злочинів проти Майдану привели до позбавлення волі. І ніхто з ув'язнених навіть не був у лавах міліції. Правозахисники наголошують, що загалом у справах фігурують понад 400 підозрюваних. Більшість із них на момент скоєння злочинів були працівниками міліції, прокуратури, органів міської влади та судів. Навіть ті, хто віддавав злочинні накази, і досі не засуджені. Ситуацію прокоментували в Генпрокуратурі. Там кажуть, навіть ті справи, досудове слідство, в яких було завершено, наразі не можна передати до суду для заочного розгляду, оскільки після створення Державного бюро розслідувань виникла правова колізія і потрібне окреме рішення депутатів. Уже навіть завершені справи з досудовим розслідуванням, порядку, які було надано дозвіл на заочний характер досудового слідства, не можуть бути передані до суду без окремого уточнення законодавства Верховної Ради України. Такий закон був розроблений народними депутатами, пройшов від профільний комітет Верховної Ради, але на останньому пленарному тижні не набрав достатньої кількості голосів для включення до порядку денного. Я як генеральний прокурор даю гарантію, що відразу після прийняття відповідного рішення Верховної Ради підпорядковані генеральному прокурору підрозділи у чіткій відповідності до законодавства передадуть справи на ознайомлення і до суду. Євросоюз готується продовжити санкції проти Віктора Януковича та його оточення. Це формальне рішення, яке приймають щороку. Загалом під санкціями будуть 12 людей. Проте цього разу можуть зняти обмеження з Андрія Клюєва, одного з найближчих спільників Януковича. Торік Клюєв через суд домігся, щоб його викреслили із санкційного списку.
Про санкції говорили цього тижня і на Генасамблеї ООН. Під час свого виступу Петро Порошенко закликав світову спільноту посилити тиск на Росію. Можливо, навіть позбавити Москву права вето в Організації Об'єднаних Націй. Президент нагадав, що Україна ще у 2015-му звернулася до цивілізованих країн із пропозицією розміщення миротворчого контингенту на Донбасі, але досі немає позитивного рішення. У 39-му році за свою агресивну поведінку Москва була виключена з Ліги Націй. Правильний і виправданий хід. Можливо, настав час поставити Росію на місце, почати з позбавлення її права вето, принаймні, коли йдеться про питання агресії Російської Федерації проти України. Цікаво, що темі санкцій проти Москви у ці дні теж, можна сказати, виповнюється 5 років. Але і це наразі викликає більше запитань, аніж відповідей. Ну, по-перше, якої шкоди Росії вже завдали західні обмеження? Ось, приміром, Міністерство економічного розвитку Федерації підрахувало, що російські експортери втратили близько 6 мільярдів доларів. Це небагато. Проте на Заході оцінки інші, йдеться про десятки мільярдів доларів. Звучить серйозніше, але все одно не критично. По-друге, Росія зазнала обмежень у роботі міжнародних організацій, але не всіх. У тій же ООН, наприклад, працює, як і раніше. Чи можна щось із цим зробити, та чи готові на Заході запроваджувати жорсткіші санкції проти Росії? Давайте спитаємо у Тараса Качки, він точно знає настрої в міжнародних організаціях на Заході. Пане Тарасе, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, Петро Порошенко озвучив в ООН ідею позбавлення Росії права вето в цій організації. Принаймні, щодо тих питань, які стосуються України. Чи вважаєте ви це можливим? Ну, я думаю, що треба тверезо оцінювати цю пропозицію. Її реалізація не може бути, не можна очікувати, що вона реалізується завтра. Але Україна постійно повинна ставити це питання, оскільки питання реформування ООН і питання, знову ж таки, статусу постійних членів Ради безпеки ООН і права вето постійно обговорюється. І для того Україні постійно, кожен раз треба наголошувати на тому, що Російська Федерація насправді намагається уникати відповідальності за порушення міжнародного права, яке вона вчиняє в Україні, ховаючись за своє право вето в Раді безпеки ООН. Тому очевидно, що будь-який український президент, і чинний український президент абсолютно вірно чинить, наголошуючи на тому, що Росія ставить під сумнів справедливість такого статусу Росії в Раді безпеки ООН. Євросоюз довго обговорював відповідь Росії на атаку проти України біля Керченської протоки. Але ж виявилося, що це лише обмеження проти 8 фізичних осіб. Тобто це дуже слабка відповідь, я так вважаю, принаймні. Чому так і чи може Європа більше? Очевидно, що Європа може більше. По-перше, Європейський Союз набагато ширше розуміє проблему Азову і атаки, навіть агресії Російської Федерації в Азовському морі. Окрім санкцій, Європейський Союз дуже активно займає позицію щодо посилення економічної українського Приазов'я і якогось подолання тих негативних економічних наслідків. Як ви знаєте, Європейський Союз направив велику місію щодо визначення тих пріоритетних напрямів там розвитку інфраструктури, будівництва доріг, розвитку економіки цього регіону. І це буде велика підтримка, позитивна підтримка України. Крім того, Європейський Союз дуже велику увагу приділяє питанню судноплавства в Азовському морі, забезпечення свободи навігації, що теж є надзвичайно важливим для України. Тому питання санкцій, таких справді дещо таргетованих і дуже націлених на осіб, безпосередньо залучених до здійснення цієї атаки, є лише одним з елементів реакції Європейського Союзу. Пане Тарасе, от якщо говорити про усі 5 років санкційного тиску на Росію, от за вашою оцінкою, скільки агресор уже втратив? Яку суму можна оцінити збитки Москви? Ну, є ті збитки, на які ви посилалися, це підрахунки від обмежень на торгівлю, які стосуються Російської Федерації, там справді є кілька мільярдів. Є дуже цікавий феномен впливу індивідуальних санкцій. Тут дуже яскравий приклад пана Дерипаски, який для того, щоб врятувати свій бізнес алюмінієвий, фактично змушений був його продати. І тому, коли питання, наскільки є дієвими індивідуальні санкції Європейського Союзу і Сполучених
Сполучених Штатів Америки, завжди треба починати з питань до того, наскільки вони були дієвими по відношенню до пана Дерипаски. Очевидно, що ми розуміємо, що якщо Російська Федерація і далі продовжуватиме свою агресивну поведінку, а це, очевидно, є намір Російської Федерації, так це читається з позиції того ж самого президента Путіна в його посланнях до Ради Федерації, то очевидно, що санкційний тиск буде лише нарощуватись. Очевидно, що позиції 2014 року, коли світ в цілому намагався дипломатичним шляхом якось замирити Російську Федерацію, і це не вдалося, ця позиція помінялася. І очевидно, що в питаннях санкцій світ в цілому буде набагато суворіший в подальші роки, ніж це було до того. Але в певних елементах ця політика стримування, вона дається в знаки, оскільки Російська Федерація розуміє, що її агресії є протидія, навіть якщо вона не є настільки масштабною, як очікувалось. Зрозуміло. Дякую за ці відповіді. На зв'язку зі студією нашої програми був Тарас Качка, експерт з питань міжнародних організацій. І цього тижня 5 років неоголошеній війні. Саме в лютому 2014-го в Криму вперше з'явилися зелені чоловічки. Потім була анексія Криму, окупація Донбасу і тисячі смертей. Відтоді змінилося багато чого. Змінилася країна, змінився характер війни і сама українська армія. Наш Руслан Смещук про тих, хто боронить Україну від самого початку, і про те, що залишається незмінним навіть на 5-й рік бойових дій. Сергій Третяк – наймолодший бойовий командир батальйону. Війну він зустрів одразу після закінчення сухопутки. На той час 21-річний лейтенант уперше зіткнувся в бою з ворогом під Ямполем. Це під Слов'янськом. Його підрозділ тоді потрапив у засідку та поніс втрати. Я отримав задачу на 3 БМП, висунувся, ну, в напрямку сказали, куди, висунувся, і там вже безпосередньо. Там, де був розвідувальний взвод, попав в засаду, я заїхав туди само і оттуда, скажімо, з боєм забирали своїх 200-х і відходили назад на висоти. Контакт був на відстані там десь приблизно 25-30 метрів з ворогом. І на той момент командир батальйону, полковник Ляшенко, вже був 200-м, ну, загинув. І от після того, як я побачив його і ми грузили тіло на машину, ну, почалась паніка, тому що, ну, командир загинув і зразу в голові, що робити. Тарас Яницький – хірург. Воювати почав у 2014 році. Його бойове хрещення сталося при звільненні Лисичанська. Із-за кордону тоді зайшли російські батальйони. Довелося під вогнем вивозити поранених. Дуже багато поранених. До 50 чоловік за сутки пройшло у нас. Ну, була ще лікарська бригада госпітальна, яка нам, як то кажуть, бо в поміч було усилення. О, ну, тоді було важко, і багато було. Було і 200. Я медик, до крові я привикший, але відчуття то, що досить молоді хлопці, а робилося так. Олександра мобілізували. На передову він прийшов рядовим одразу після учебки. Бойове хрещення пройшов у Кримському, на Луганщині. І зразу ж у першу ніч був бій. Чесно говоря, перший страшний. То ще не пристріляні, перелякані, перепугані. Ну, день-два привикли. Сергій Третяк розповідає, тоді влітку 14-го здавалося ще трохи, лише кілька тижнів і війна закінчиться. Але це був лише початок. Здавалось так швидко, ми думали, що зараз от місяць і ми будемо на кордоні. Вже стояли біля Луганська, то там тоді пішли десантники з Псковської дивізії. Тоді із-за того тоді там трошки були проблеми. Поки воювали з місцевим населенням, то ми думали, що от зараз, зараз і все. Потім була перша зима на фронті, друга, третя, четверта, зараз уже закінчується п'ята. Війна стала іншою, довелося багато чому навчитися. У 2014 році ми йшли в наступ, а зараз вже йде позиційна війна. І коли ми ходили в наступ, там більше діяло, скажімо так, активність, хто кого перехитрить. А зараз тут вже більше командир должен бути, ну, повинен бути грамотний. Зараз йде вже на грамотність, хто кого, скажімо, вже хто більш освічений з офіцерів.
Змінила війна і колись рядового, а тепер командира підрозділу Олександра. Каже, став спокійнішим, бо емоції та нерви заважають. Тим більше зараз війна стала більш тихою та підступною. Зараз в основному така гібридна війна – це снайпера, групи ДРГ і тому подобне. Воно, чесно говоря, навіть, можливо, іноді й страшніше. Просто не знаєш, звідки чекати ворога. Все-таки артилерію чуть іздаліка, можна ще десь сховатися і так далі. А тут вже треба, як кажуть, постійно на ушах бути. Змінилась війна і для польового лікаря. Тоді, у 14-му, він вивозив поранених на старому УАЗіку. Зараз є медвак Хамві. Порівняно, скажімо, з тим УАЗіком, сюди я можу 4 чоловіка взяти лежачих і з ними вийти і надати допомогу. А УАЗік один був. Було таке, що в Латугину виходили, то один був ранений, і ще один чоловік медроти, яка не мала як вийти, мусили виходити так. Війна змінила всіх, та незмінним залишається одне – бажання миру в окопах 5-ї фронтової зими. З Донбасу Руслан Смещук, Вадим Ревун та Антон Чиженко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Набрали чинності зміни до Конституції України, якими закріплено стратегічний курс держави на вступ до ЄС і НАТО. Нагадаю, відповідний документ депутати підтримали 7 лютого. За було 334 голоси. І цього тижня закон підписав президент під час урочистого засідання Верховної Ради, яке було присвячене 5-й річниці початку російської агресії проти України. У цей день у парламенті виступив президент Європейської Ради Дональд Туск. Проте в опозиції наголошують, що такі конституційні зміни щодо євроатлантичної інтеграції сприймаються в нашому суспільстві неоднозначно і можуть ускладнити мирний процес на Донбасі. Ви ж знаєте хорошо отношення людей, які сьогодні живуть на неконтролюємій території, к вопросу вступлення в НАТО і навіть вступлення в ЄС. Це отрицательне отношення більшості. Ми сьогодні говоримо, что для того, чтобы урегулировать ситуацию, и это входит как элемент мирного плана и база мирного плана, надо создать и обеспечить уровень безопасности этих людей и найти общий язык с этими людьми для того, чтобы они вернулись в Украину, а Украина вернулась на Донбасс. Как же мы с этими идеями, которые мы возводим в ранг основного закона, собираемся это делать? То есть это минус в вопросах мирного регулирования, прекращения боевых действий на Донбассе, подобные внесения изменений. Конфлікт, якого ніхто не очікував. Україна та Ізраїль обмінюються депортаційними ударами. Вже постраждали сотні туристів. Серйозно обговорюють можливість припинення безвізу між нашими державами. Чому людей зупиняють в аеропортах та повертають на батьківщину? Розбиралися наші кореспонденти. Ганна стала волонтером після Майдану. Привозила поранених в Ізраїль. Ось кадри, як вона в ізраїльській лікарні допомагає вирішити їхні проблеми. Один із тих, кому допомагала Ганна, був Саша. Під час лютневих подій 14-го він отримав розривну кулю в руку. Та нещодавно в один із численних приїздів Ганни її чомусь затримали на кордоні. Це була десь моя вже 6-та, я думаю, поїздка. Тому що я патронажувала важко пораненого, якого було поранено, до речі, 20 лютого на Майдані в 14-му році. І мене затримали, незважаючи на те, що я вже пред'явила всі документи, показала, вони знали, що я там вже багато разів була, що я летіла в клініку, я не летіла на відпочинок, у мене були зворотні квитки. Прикордонники почали розпитувати про мету візиту. Після чого Ганну та ще кілька десятків українців запросили в окреме приміщення і попросили зачекати. Попросили там сидіти, забрали паспорти, ну, що я сиділа, але я тільки переживала сильно. Перестали реагувати на мене. Я бачу, що люди якимось дзвонили, вони всі почали дзвонити своїм родичам і знайомим. І тільки вони реагували на тих, хто подзвонив їм, вони тоді звали і віддавали паспорт. Тому що за них, мабуть, поручилися, скажімо так. Зрештою, Ганну усе ж пропустили. А от історія, яка склалася з Мариною, взагалі не зрозуміла. Вони з чоловіком привезли дочку на лікування. Діагноз страшний – остеосаркома. Стан дівчинки був важким, але їх все одно допитували кілька годин. Хоча всі документи були в порядку. Дуже боліла ножка. У неї ножка була розпухшою дуже. Вона прийняла 4 упаковки обезболюючого, але на нас ніхто не реагував. Нам сказали, що таких, як ви, тут дуже багато. І вас дуже багато прилітає. Ви спочатку все говорите, що ви там больні,
а потім остаєтесь здесь на роботі. І таких історій дуже багато. Туристів, людей, які летять до родичів, і навіть хворих, годинами маринують в аеропорту, допитують багато годин і без пояснень розвертають назад. Депортації стали мало чи незвичним явищем. Інколи третина пасажирів одного рейсу тим самим літаком летіли назад. Загалом від початку лише цього року депортували сотні українців, тож рано чи пізно це мало спричинити наслідки. Прикордонна служба України почала затримувати і депортувати ізраїлітян. На даний момент з початку року ми відмовили у в'їзді в Україну біля сотні громадянам Ізраїлю. В той же час, для повноти картини, Ізраїль з початку року відмовив у в'їзді в Ізраїль біля 500 громадянам України. Причому українські прикордонники запевняють, про дискримінацію ізраїлітян не йдеться. Мова йде тільки про те, що громадянам Ізраїлю потрібно краще готуватися до поїздок в Україну. Тим часом, після затримок у Борисполі, у Бен-Гуріоні взагалі почали зупиняти всіх, не розбираючись. Хоча безвізовий режим між Україною та Ізраїлем діє з 2011-го. Потік туристів в обидва боки росте щороку. Прочани, родичі, бізнесмени та мандрівники першими забили на спологіди. Через погану репутацію ізраїльського аеропорту почалися відмови туристів. Є люди, які дзвонять мені і говорять, що поки у вас твориться таке, ми подождемо. Ізраїльські гіди зараз збирають підписи під петицією. Головна вимога – критерії відмови мають бути прозорими і зрозумілими. А українські туроператори у свою чергу попереджають клієнтів про можливі перевірки і вчать, як максимально правильно підготуватися до поїздки. Найбезпечніше, кажуть, їхати у складі туристичної групи. Треба виконувати певні вимоги, які є з боку Ізраїлю до тих туристів і до тих людей, які подорожують до цієї країни. Мати квиток також і на повернення, а не в одну сторону, і мати при собі певні кишенькові якісь гроші. Свою надмірну прискіпливість Ізраїль пояснює величезним потоком нелегалів, які буквально штурмують святу землю у пошуках роботи. Причому дехто навіть після депортації примудряється отримати новий паспорт на інше прізвище. Але в аеропорту їхнє обличчя вже впізнають. За угодою, українці справді мають право працювати в Ізраїлі. І цей статус можна оформити лише в Україні. Рабочие визы на территории Израиля невозможно получить. То есть это статус, который получают только на территории страны исхода. На сегодняшний день, несмотря на то, что у нас есть соглашение о том, что мы можем принимать в Израиле иностранных рабочих из Украины, действует это в области ухода за престарелыми или на строительные объекты. Окрема проблема – це статус біженця. Після 2014-го кількість охочих його отримати росте в геометричній прогресії. У 2017-му ізраїльське МВС отримало від жителів колишнього Союзу 15 тисяч таких прохань, 7700 – від українців, і більшість із них не є жителями окупованих територій. Тож восени 2017-го Ізраїль припинив видачу такого статуса громадянам України. Проблемою на ізраїльському рівні займалися і політики, і депутати, і журналісти, і громадські діячі. Але ситуація поки що не зрушила з мертвої точки. Гарячі голови в обох країнах почали говорити про можливу відміну безвізового режиму. Але ні Україна, ні Ізраїль в односторонньому порядку цю ситуацію змінити не зможуть. Це дорога із двостороннім рухом. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, Наталія Шумакова. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Нацрада з питань телебачення і радіомовлення призначила позачергову перевірку телеканалу «112 Україна». Серед причин – висловлювання в прямому ефірі нардепа, голови партії «Опозиційна платформа за життя» Вадима Рабіновича. Далі його коментар щодо цього. Я говорив і буду говорити о тому, що відбувається в нашій країні. Вони намагаються закрити рот всім тим, хто сьогодні перед виборами говорить правду. Бесконечные провокации. Знаете, я вот неделю читаю, что у меня плохие отношения стали с Бойко. Да не дождетесь. У меня с Юрием Анатольевичем самые лучшие отношения. Поэтому и здесь вы промахнулись. А что касается внеплановой проверки и вообще затыкания рта каналом, знаете, это худший путь в Европу. Так в Европу не ходят.
Так ходят совсем в другое место. Поэтому не дождутся они этого всего. Мы сейчас еще в суд подадим. Я считаю, что фашизм должен называться фашизмом, воры ворами. И вот тогда мы будем строить нормальную страну. А если единое лебединое озеро, не дождутся, это уже было. Україна вже в топі європейських країн за поширенням кору. І це не новина, але, можливо, тільки початок. На додачу до кору українцям загрожує ще й смертельна дифтерія. Як від неї уберегтися, Любов Кукла розповість докладно. Як ГРВІ за симптомами і смертельна за наслідками. Якщо вона буде, і якщо у нас не буде доступу до сиворотки, якщо не буде рішений цей питання, то нас чекають дуже тяжкі часи. Цю хворобу вважають дитячою, хоча занедужати може і дорослий. Общество требує трупів. Без трупів, от ви не готові вірити, да? Зараз я вас хочу ще раз предупредити. Ребят, правда, корь – це розмінка, це цвіточки. Будет хуже. И корь покажется вам сладкой ягодкой на тортике. А вот тортик – это дифтерия. Дифтерія. Про неї поки говорять не так часто, як про кір. Хоча в Україні вже є випадки хвороби. Страшно, да. Дифтерія страшна. Єдиний спосіб не захворіти – щеплення. От тільки з цим справжня катастрофа. Від дифтерії у нас вакцинована лише половина українців. Втім, аби уникнути епідемії, рівень імунізації має перевищувати 90%. А ви робили собі щеплення проти дифтерії? Ще, мабуть, таким був ділом. А треба робити навіть дорослим, ви знаєте? Бог міг мій поки. Та ні, я робив зараз не болію. Внуку робив за це недавно. А собі не буде? А чому? Не болію поки. Ця хвороба передається повітряно-крапельним шляхом. Спочатку все нагадує звичайну ангіну, температура та біль у горлі. За день-два біла плівка покриває усі слизові оболонки – горло, ніс, вуха. Після – важка інтоксикація організму. Відмовляють нирки та серце. Недуга розвивається стрімко, за 2-3 дні настає смерть. Єдиний порятунок – негайне лікування. Але навіть і тоді шанси вижити 50/50. Сейчас у нас нет свободного доступа к этим сывороткам. Они пока что есть в небольшом количестве. В Україні вже був спалах дифтерії. У 90-х роках померли майже 700 людей. І це при тому, що в країні були ліки ще з радянських запасів. Якщо вона виникне, то смертність від дифтерії буде гораздо більша, ніж вона була в 90-х роках, хоча вона тоді теж була дуже немаленька. Від повторного спалаху врятує лише масова вакцинація. Причому щеплення необхідно робити і дорослим кожні 10 років. Що для цього потрібно і чи є вакцина в Україні, я перевірю на власному досвіді. Отже, найперше йду в аптеку. В даний момент є великі проблеми по поставці цієї вакцини. Поставщик, бельгійський поставщик, поки не збирається її поставляти в принципі. Ми отримали її рік тому, і на даний момент цієї вакцини в Україні немає. І поставки невідомо, коли будуть. Отже, купити вакцину в аптеках неможливо, але препарат є в лікарнях. Міністерство декларує, що так, вона є в поліклініках, і чоловік може свободно піти туди і провакцинуватися. Ті, у кого є гроші, можуть зробити щеплення від дифтерії в приватній клініці. Все просто. Записуйтесь по телефону і приходите у вказаний час. Щоправда, окрім самої вакцини, доведеться оплатити ще й прийоми терапевта. У середньому в столиці ціна питання – 1000 гривень. Але щеплення можна зробити й безкоштовно в державній амбулаторії. І спочатку піти до сімейного лікаря. Я йду в поліклініку ще недалеко від свого дому. Туди, де мала б уже давно обрати собі сімейного лікаря. Та, чесно кажучи, я досі не підписала декларації. Тож, чи маю право на щеплення, поки не розумію. Але записуюся до вільного терапевта. І фактично з порогу чую гарну новину. Навіть якщо у вас немає декларації, ми можемо вам зробити цю вакцину. Ми зобов'язані навіть це зробити. Обов'язково має бути ваш календар щеплень попередній. Ви маєте знати, коли востаннє було щеплення зроблено. Я лише знаю, що щеплення у мене були ще в дитинстві, а повторна вакцинація від дифтерії у 26 років. Єдина умова – маю підписати згоду, що роблю усе добровільно. Далі – огляд у терапевта. Зараз медсестра вас запише в журнал прийому, і ми почнемо ваш огляд. Добре.
Міряємо температуру, тиск, перевіряємо горло. 36,4. Я цілком здорова. Ін'єкцію мені робити можна. Тож прямую далі у кабінет щеплень. ДСМ – індійська вакцина. Добре переноситься, не переживай. Готово. На все про все 20 хвилин. І наступні 10 років можу жити спокійно. Вакцина ДСМ є повністю безпечною. Хоча в деяких людей виникають певні застереження до цієї вакцини. Але... Як показує досвід, ніяких негативних впливів вакцина немає. У цю поліклініку ми прийшли з камерою. Та чи у всіх амбулаторіях будуть готові так само легко зробити щеплення від дифтерії, навіть без декларації. Хоча за законом медики відмовити права не мають. Я йду перевіряти особисто. Щоправда, тепер знімаю все на мобільний. Тут я уже не журналіст, а звичайний пацієнт. Сьогодні доктор буде з щеплення 307-й. Це терапевт, так? Терапевт. 304-й зараз у нас. 307-й. Ну і вторая зміна там знову 3 години. Тобто можна без декларації зробити, в принципі? Ні, по декларації. А от і ні. Щеплення можна зробити і без декларації. І навіть суворі тітоньки з реєстратури не можуть бути перешкодою. Так а хто мені зараз діє? В будь-якій поліклініці, навіть тут. Да. Тож вакцинуватися від дифтерії доволі легко. А це якраз той випадок, коли прості рішення можуть врятувати від непоправних наслідків. Любов Кукла, Вячеслав Фролов та Ірина Орловська. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Шкода, що немає вакцини від чиновницької недбалості. Адже саме через це наша країна втрачає мільйони гривень. Те, на чому цивілізовані країни заробляють гроші, в Україні викидають на численні звалища. У нас досі не вирішена проблема з відходами. Більше того, українські підприємства купують вторсировину за кордоном, тоді як у нас валяються тонни невідсортованого непотребу. І це при тому, що, виявляється, вже рік в Україні працює закон про обов'язкове сортування сміття. То чому ж цей закон поки що є лише непотрібним папірцем, питала Феруза Бегматова. Ось такий пакет сміття ми дбайливо назбирали за день. Настав час йому покинути наш дім. Яке майбутнє йому світить в Україні? Куди потрапить після цього контейнера? Чи поповнить він і без того величезні українські звалища? Навіть якщо сміття викинули в сортувальні баки. Куди потрапляє такий самий пакет непотребу в Британії? У моєму районі в Лондоні я мушу використовувати ось такий прозорий пакет. Його безкоштовно постачає місцева влада. На ньому чітко вказано, яке сміття може йти на переробку. Ось папір, скло, пластик. Ось на цьому стовпі під моїми вікнами написано, що мені робити із цим сміттям. Його забирають щосереди з 7:30 до 8:00 із цього тротуару. У Лондоні мало хто сортує сміття сам удома. І причина банальна – для окремих пакетів просто немає місця. Квартири у столиці невеликі, квадратні метри дорогі, тож зазвичай британці матимуть 2 пакети – білий із сміттям на переробку, чорний – на утилізацію. Втім, якщо є бажання сортувати сміття, його можна легко втілити в життя. Ось у хвилині ходьби від мого будинку такі окремі ящики для скла, пластику і паперу. Сортувати відходи по різних контейнерах від минулого року зобов'язали і українців. Але насправді поки що у нас сортують лише 5% непотребу. Решту утилізують дідівським і вкрай неекологічним способом – захаращують українську землю. Ми простежили, куди потрапить наш пакет, і опинилося ось тут, на 5-му полігоні під Києвом. Тут поруч у підгірцях живуть люди. Оця купа сміття, яка випала з сміттєвоза. Тут приблизно 10 тонн. Це сміття, яке прибуло з міста Києва. Це директор 5-го полігону Андрій Грущинський. 150 таких сміттєвозів приймають його підлеглі щодня. Всі вони внесені в базу. Авто зважують. Далі автомобіль після цього їде на розгрузку. І тут же відбувається радіологічний контроль. Та токсичні речовини вже потрапили у місцевий ґрунт і воду. Вплив полігону на своє здоров'я відчувають місцеві жителі. Власне, як і постійний сморід. Його не можна закрити одномоментно. По-перше, не привівши його в порядок. По-друге, не створивши альтернативу. А от, власне, альтернативи поки що немає. Хоча нею міг би стати сміттєпереробний завод. Та їх в Україні поки немає жодного. А все тому, що справа ця, хоча і потрібна, але невигідна.
Якщо скупина потребу виокремити вторсировину, приміром, виділити та вимити пластикові та скляні пляшки і продати їх на повторну переробку, а з органічних залишків добути біогаз, а з нього електроенергію, то заробіток від продажу цього всього не перекриє витрат на роботу самого заводу. Як це працює в Європі? В Європі сплачується тариф за переробку. І саме цей тариф дозволяє сміттєпереробному підприємству існувати, ефективно працювати. А в Україні такого тарифу немає. В нас сплачують тільки за вивезення і захоронення сміття приблизно по 20 гривень на місяць. Потрібно у п'ятеро більше. І таке підвищення явно не сподобається людям. Інший шлях – сплата цього тарифу на касі в магазині. Випускаючи товар на ринок, який потенційно по кінцю його використання стає відходом, виробник закладає певну вартість на утилізацію цих потенційних відходів. Це Кирило Косоуров, голова правління Асоціації підприємств у сфері поводження із небезпечними відходами. Сам він, власне, сміття привозить до пунктів прийому вторсировини. Останній раз я здав 22 кілограми вторинної сировини. Це я не утворив 22 кілограми сміття, яке буде сторіччями розкладатись на полігоні. Так, я отримав за це 29 гривень. Але це символічні кошти, але це гарантія того, що воно не потрапить на полігон. Поки немає чіткої державної системи сортування сміття, такий спосіб допоможе уберегти землю. 2 гривні 40 копійок. І ще раз вам велике спасибо. Але тут приймають не всі види вторсировини. Більше можна здати на сучасних екостанціях. Зараз ми знаходимося на нашій найбільшій станції. І це третій шлях для нашого пакету. Це більше 6 тисяч сімей, які щоденно приїжджають на наші станції сортування лише в Києві. Навіщо його привозять сюди і сортують? І куди все це потім їде, якщо сміття переробних заводів в Україні немає? Але є переробні заводи. Тобто заводи, які спеціалізуються на переробці окремих видів вторсировини, паперу або пластикових кришечок. У нас є такий парадокс. У нас дуже багато сміття і полігонів в Україні. При цьому заводи вони вимушені закупати вторинну сировину відсортовану за кордоном, тому що їм недостатньо вторинної сировини, яка сортується в Україні, для того, щоб повністю підтримувати лінію постійно працюючої. Такі станції збирають по 30-35 тонн вторсировини щомісяця. Долучитися вирішили і ми. Дуже добре, що ви привезли з собою цілий пакет сировини, тому що це значить, що ми її розсортуємо і вона відправиться на переробку. Наприклад, от у вас є тут блакитна пляшка і біла пляшка. Ми її сортуємо, але нам важливо зняти з них кришки, тому що пляшки, вони зроблені з матеріалу ПЕТ-1. Кришки – це інший матеріал, кришки ми збираємо окремо завжди. Їх ми передаємо великій компанії-заготівельнику. З таких ПЕТ-пляшок виготовляють синтетичну тканину, з якою потім шиють, наприклад, куртки. От такі коробки з тетрапаку можуть перетворитися на книжки, а ось з цих кришечок роблять меблі та вуличні лавки. Але їх треба накопичити більше 60 кілограмів тільки на одну лавку. Та поки таке очевидно корисне сортування – це справа ентузіастів. До речі, аби розібрати наш пакет, пішло хвилин 7. От, власне, ми посортували цілий пакет сміття. Цей пакет відправляється також на переробку. Тим часом у Лондоні сміттєпереробна галузь працює давно. У Британії майже половину сміття здають на переробку. Втім, величезних гір непотребу просто небо Україні годі й шукати. Усі сміттєзвалища тут закриті. Відходами заповнюють глибокі ями, які засипають землею. І тут же на місці працюють установки для виробництва електроенергії. А на цьому заводі із органічних відходів виготовляють ще й добрива. Цей компост врешті повертається на відновлюваний ринок, адже його можна використовувати рік за роком для покращення сільськогосподарського виробництва. Таким способом забезпечується екологічний засіб для підживлення урожаю. А ще в Британії своє сміття експортують. Ми довгий час експортували занадто багато сміття, тож ми мусимо зробити так, щоб, по-перше, ми продукували менше сміття, а також більше переробляли його. Тому що там розуміють, на відходах можна заробляти, та в Україні поки на державному рівні про це не думають. Натомість продовжують завалювати землю все новими тоннами сміття. Фируза Бегматова, Світлана Чернецька, Олег Невідомський, Володимир Дєдов, Валентин Біліч. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Пішов із життя Карл Лагерфельд, один із тих, кого впізнавали одразу. Митець, який став іконою світу високої моди. Лагерфельд залишався
водночас німцем, французом та італійцем. І не забував, що все це варіації однієї Європи. Він був і дизайнером, і креативним менеджером. Умів поєднати творчість із комерцією. Якби не Лагерфельд, про модний дім Шанель зараз згадували б хіба історики моди. Він фактично перезаснував цю компанію. Однак, на жаль, так і не зміг перезаснувати своє життя після особистої трагедії. Ще у 89-му від СНІДу померла єдина людина, яку Лагерфельд справді кохав. І відтоді Кайзер, саме так його звали у світі моди, залишався самотнім. Його найкращим другом стала кішка Шупет. І з нею Лагерфельд ніколи не розлучався. Це подробиці тижня. Ми знову у прямому ефірі. Фінальний відлік. У Лос-Анджелесі вже цієї неділі відбудеться церемонія вручення премії «Оскар». І кіноакадеміки, які торік із великими труднощами пережили сексуальний скандал, цього разу зітхнули з полегшенням. Адже зараз тільки кіно. І до того ж, ніякої політики. Дмитро Анопченко весь цей тиждень провів у Лос-Анджелесі і розповість про останні приготування, хто може перемогти і які теми в Голлівуді ніколи не втратять актуальності. Поки кінозірки ще тільки підбирають прикраси до суконь, щоб у неділю тріумфально вийти на червону доріжку, для неї самої теж підбирають макіяж. Тут фарбують декорації, востаннє прискіпливо оглядають Оскарів і кристали Сваровські, якими прикрасять майданчик. Кілометри дротів, сотні прожекторів. До суботи все це вже має бути готове, щоб почати репетиції. А вже у неділю замість дублерів з'являться зірки. Дімо, ось тут будуть проходити зірки. От туди, вглиб будівлі. З червоного килима зніматимуть целофан. І вони чимчикуватимуть безпосередньо в зал. Кулуари церемонії нам показує голівудська легенда Сенді Кеньйон, знаменитий телеведучий, якими з усіма тут на ти. Бо вже 32 роки, не пропустивши жодного, коментує церемонію для ABC, телеканалу, який транслює «Оскар». Відкрию вам один секрет. Щоразу, коли я висвітлюю «Оскар», усі тут шалено нервують. На червоній доріжці паніка. Вони бояться облажатися. Вони знають, наскільки високі ставки. Боятися оступитися, обмовитися, спітніти. Нерви там просто зашкалюють. І справді є чого нервувати. «Оскар» – одна з небагатьох премій у світі, де ніхто не розігрує подив. Результати голосування навіть самі організатори до останньої секунди не знають. І замість омріяної хвилини слави легко можна отримати хвилини ганьби або, й гірше, забуття, коли «Оскаром» доведеться задовольнитися хіба що пластиковим з найближчої сувенірної лавки, а зірку на голівудському бульварі заслужиш хіба що фейкову. Таку, як винахідливі спритники пропонують довірливим туристам, коли твоє ім'я набивають на картонній наклейці на асфальті на кілька хвилин, аби зробити фотографію. Кому пощастить? А хто в черговий раз провалиться, гадають зараз і кінокритики, і букмекери. Мабуть, уперше за «Оскар» змагаються гучні касові фільми. Ті, про які кажуть, вистрілили в прокаті. Скептики, звісно, бурчали. Де старе добре інтелектуальне кіно? Мовляв, не місце блокбастерам серед претендентів. Та це був би рецепт, як зробити нудну церемонію. Цікаво тільки для критиків. Але ж «Оскар» – грандіозна світова подія. А значить, тут мають бути фільми такого ж масштабу. Такі, про які говорять, які знають та бачили, а не просто невідомі нікому картини. Так що це просто чудово. А оскільки цю логіку поділяють і кіноакадеміки, тепер зрозуміло, чому у фіналі і блокбастер «Чорна пантера», причому одразу в 16 номінаціях, і «Народження зірки» з Леді Гагою, і «Богемська рапсодія», масштабний фільм про гурт «Квін». На відміну від «Кан», «Оскар» намагаються зробити премією не тільки для інтелектуального кіно, хоча і воно в номінації. Журнал People замовив комп'ютерне моделювання і завантажив у систему штучного інтелекту результати голосувань за всі роки існування кінопремії. І отримав прогноз – «Рома» Альфонсо Куарона без варіантів отримає статуетку як кращий фільм. Стрічка не сподобається тим, хто чекає звичної драматургії. З обов'язковою кульмінацією і розв'язкою тут немає звичного темпоритму. Зате є споглядність і життя таке, як воно є.
так само з усього, що знято за рік, обирали і документальні фільми. Коли люди, які навіть і розбираються в кіно, проте ніколи не жили у Сполучених Штатах, наважуються говорити про голівудські тренди і тенденції, мовляв, це зараз модно, а це ні, їм варто нагадати, у Сполучених Штатах є тема, яка завжди була і буде актуальною. Це боротьба за свободу і незалежність. Погодьтеся, у будь-якому голівудському фільмі, від глибоко історичної драми до, здавалося б, примітивного бойовика, ця тема завжди присутня. Ось чому, попри всі розмови, що українська тема зараз не актуальна, що від українських подій, мовляв, втомилися. Саме фільм про події на українському Донбасі цього року увійшов до шорт-листа Кіноакадемії. Віддалений гавкіт собак, розповідь про родину на самій лінії фронту. Вони не вижили б одне без одного. Десятирічний хлопчик, в якого не залишилося більше рідних, і бабуся із хворим серцем, яка пообіцяла собі, попри все, триматися заради онука. В тій історії ані слова перебільшення або неправди. Цих героїв знають кореспонденти подробиць, чия доля переплелася з їхньою. На самому початку війни нашу знімальну групу ця родина врятувала від смерті. Коли почався обстріл, то всі місцеві мешканці зникли, і ми залишились з Елією просто посеред вулиці самі і навіть не знали, куди сховатися. Тут вибігає хлопчик Олег, герой фільму, і каже: «Дядя, тьотя, давайте до нас, у нас є погреб, схованка». Отак я поступив той хлопчик, хоч поруч були місцеві, але їм було все байдуже. Але він виявився такий класний, такий, і, по-перше, патріот України, і, по-друге, просто чоловічний. Вони ніколи в житті не мріяли опинитися у Нью-Йорку, який хіба що по телевізору бачили, у тому ще своєму довоєнному житті. Але Кіноакадемія організувала покази по Америці, і режисер вирішив привезти у Штати і героїв. Було б неправдою сказати, що ця стрічка змінила їхнє життя. Адже зі Сполучених Штатів Олександра Миколаївна та Олег знову повертаються у свій напівзруйнований дім на лінії фронту. Але фільм дав їм надію, показавши іншим небайдуже те, що відбувається в Україні. Я сам тепер постійно читаю воєнні повідомлення з Донбасу. І не мати можливості допомогти їм, забрати їх звідти, щось змінити. Це відчуття так мене пригнічує. Отже, «Оскар» цього року дуже різний. Адже об'єднав фільми, і про які кожен говорить, і ті, що показують лише маленькі кінотеатри, чи взагалі платні телевізійні сервіси. Для актора чи режисера лише сам факт, що Кіноакадемія звернула на тебе увагу, здатен змінити кар'єру. Той самий Євген Афінієвський, який 3 роки тому зняв «Winter on Fire», документалку про Майдан, яку номінували на «Оскар», зараз у Ватикані, знімає фільм на прохання Папи Римського. Про такі зіркові зміни мріють усі номінанти. І неважливо, скільки в тебе ролей і скільки років ти у Голлівуді. З Лос-Анджелеса Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Це були подробиці тижня. Я дякую вам за увагу.